Вітаю на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо розповідати про головні події понеділка, 28 січня. У студії для вас працює Марта Янко, сурдопереклад Олена Чернишова. Сьогодні перед ратушею відбулася акція протесту перед міською радою. Зібралось близько 30 людей з плакатами, повідомила кореспондентка ЮА Львів Олена Данило. Організувала акцію протесту громадська організація «Дія» через бездіяльність комунальників. Ось як відбувався протест. Роботою чиновників Львівської міської. Сьогодні ми також зайдемо і особисто передамо певні побажання до... Що це за акція, чому брати? Щоб забрали мусор з міста, з валища. А чому особисто ви вирішили долучитися? Тому йду, не знаю. Ми тут зібралися, щоб наш мер вивозив сміття, дороги зробив, бо неможливо їздити, і сніг вивозив, бо в п'ятницю було погано. Потім учасники пішли в приміщення ратуші, аби вручити лопати чиновникам. До них спочатку вийшов заступник директора департаменту адміністрації міського голови Євген Бойко, а потім заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак. Ви можете розповідати, що за вуна. Я ще кажу, є норматив прибирання, це перше. Друге, двірників не комплект 20%. Це друге. Воно ви виправляєте, да. Ситуацію. Виправляєте? Ситуація одна. Закласти їхнє збільшення зарплати в вашу квартирну плату. Шановні, підняти її вдвічі. Значить, ви неякісно, да, адмініструєте місце. 600 вакансій від двірника до керівника підприємства. Приходьте, організовувати. Апеляційний суд відсторонив від роботи двох патрульних. Їх підозрюють в неумисному вбивстві та перевищенні службових обов'язків. Один не буде працювати до 7 лютого, інший – до 10-го. Трьох інших патрульних від роботи апеляційний суд відсторонив 24 січня. Судове засідання по ще одному підозрюваному відбудеться 30 січня. Нагадаю, в ніч на 9 лютого 2018 року під час перевірки грального закладу в одного із відвідувачів виявили пакет із невідомою речовиною. Тоді 22-річний львів'янин його проковтнув та намагався втекти, однак знепритомнів, а згодом помер. Сильна нудота, рвота і висока температура зі схожими симптомами прийшли додому вихованці дитячого садка номер 153. Це сталося ще минулого тижня. Одну дитину госпіталізували до інфекційної лікарні. Після крапельниць дівчинку вже виписали. Інші батьки вирішили лікувати дітей вдома. Загалом в ясельній групі одразу захворіло 10 дітей. Як повідомила нам головна епідеміологиня Львівщини Наталія Тімко, дівчинку, яку виписали з лікарні, встановили діагноз харчове отруєння. Вихованців цього садочка у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню була госпіталізована лише одна дитина з ознаками гострої кишкової інфекції, яка на сьогоднішній день вже виписана в задовільному стані додому. При обстеженні матеріалу від хворої дитини патогенних збудників виявлено не було. Тому діагноз є гострої кишкової інфекції не встановлено етіологією. Не можна сказати, не знайшли ми, чим саме були викликані розлади. Але дитина в задовільному стані виписана додому. Більше про це розповість Ольга Дейнека вже у наступному випуску новин. З 1 лютого у трамваях та тролейбусах міста запровадять нові абонементні квитки. Це квитки на 1,5 години, на день та на 90 днів. Півторигодинний та денний абонемент дадуть можливість пересадок. Коштуватимуть такі квитки півторигодинний 5,50, а денний квиток 15 гривень. Ми запроваджуємо півторигодинний квиток, який дозволяє пересідати будь-яку кількість разів. Пересідати по всьому електротранспорту, тобто трамвай, тролейбус, трамвай, ну будь-яка комбінація. Він діє 1,5 години, оплачує і добирається. З березня пасажири трамваїв та тролейбусів зможуть оплатити за проїзд за допомогою СМС-повідомлень. За словами директора комунального підприємства «Львівелектротранс» В'ячеслава Кокошка, спочатку це буде можливо зробити за допомогою одного телефонного оператора. З часом планують приєднати до цієї системи усіх.
Цього року зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання можна буде через свій навчальний заклад. Про це повідомила директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, абітурієнти мають видруковувати реєстраційну картку, вклеїти дві фотографії разом із копією паспорта, подати у навчальний заклад. Звідти документи передадуть до центру оцінювання якості освіти. Цього року кожен учасник ЗНО може обрати 4 предмети, з них українська мова та література є обов'язковими. Також треба обрати математику або історію, решта предметів на вибір учня. Реєструватися абітурієнти можуть у період із 5 лютого до 18 березня. У 2019 році дійсними будуть результати сертифікатів 19, 18 і 17 років, окрім результатів сертифікатів з іноземних мов, які будуть дійсними 2 роки – за цей рік і за попередні. Нагадаю, що в четвер, 31 січня, закінчується реєстрація на пробне незалежне оцінювання. Станом на сьогодні є 46 тисяч заявок із 3 областей – Рівненської, Львівської та Волинської. Проводитимуть пробне ЗНО 16 березня з української мови і літератури та 23 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької та французької мов. 21 кам'яницю у Львові пропонують визнати пам'ятками архітектури місцевого значення. Документи для цього підготували у міському управлінні охорони історичного середовища. У переліку будинок у центрі міста, зокрема на площі Ринок, вулиці Руській, Вірменській, Федорова. На цих кадрах ви бачите кам'яницю на площі Ринок 43. Це так звана Ротендорфівська кам'яниця. Вона є у цьому переліку. Та на фасаді вже є інформація про те, що це пам'ятка архітектури. Але за новим законодавством це має підтвердити Міністерство культури України. Цей процес триває із 2011 року. Попри те, наприклад, що ми маємо у Львові в переліку там близько 248 пам'яток загальнонаціонального значення, понад 2000 пам'яток місцевого значення, в нас до недавнього часу було занесено до реєстру близько 6 десятків пам'яток по Львову. Це абсолютно неприйнятна цифра. Ви розумієте, що це означає, що ті пам'ятки, які не мають облікової документації, які не внесені до реєстру, вони не мають належного захисту чинного законодавства. Цю тему продовжить Ірина Мочульська вже у наступному випуску новин. І це всі новини на цю годину. Підсумок сьогоднішнього дня від кореспондентів UA Львів дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось. Дочекайтесь!